Софійська площа. Оце колокольня. А там Софійський собор. Це все Софійська площа. Прямо Михайлівський собор, Михайлівський монастир. Це те, що загорожено. Це пам'ятка Богдану Хмельницькому. Його закрили мішками з піском, щоб на випадок бомбардування він не постраждав або менше постраждав, щоб якось зберегти цей пам'ятник. Золоті купола на Михайлівському соборі. Колокольня Софійського собору. Бачила по телевізору, добрий пам'ятник закрили, дуже багато мішків з піском. Тут Богдан Хмельницький на коні. Маріуполь знищено на 95%, майже на 100%, так як повністю комунальна інфраструктура знищена. Город буде мертвий взимку. І непонятно, що буде з тими людьми, які ще в Маріуполі. Мій рідний брат з сім'єю, мій дядя, мій двоюрідний брат, його сім'я, мої троюрідні браті, сестри, все досі в Маріуполі. Води нема, світла нема, газу нема, каналізації нема. Загинуті і померлі, поховані по всьому місту. Дуже близько іноді. Зовсім на поверхні і у разі дощу. Все вимиває, собаки розтягують і мертві тіла. Що наробила ця Раша? Вся Україна проклинає всіх рашистів. До 10-го коліна їм буде прокльон. І не важно, хороші там люди, погані там люди, буде проклята вся страна.